Це середня загальноосвітня школа села Кандибіне Костянтинівської об'єднаної територіальної громади, що на Миколаївщині. Зараз тут діти навчаються дистанційно, їх 79. У школі є бездротовий інтернет. На його модернізацію у вересні 2020 року витратили 24 тисячі гривень. Такий самий є в селі. Та якість його бажає кращого, розповідає директорка школи Тетяна Дворжак. Якщо навіть зараз нас учителя повністю мають можливість перейти, да, зв'язатися з учнями, то не всі учні, які проживають і в нас. Нас, крім того, ми обслуговуємо і сусіднє село Новоматвіївку. Там також діти навчаються з того села. В них немає такої можливості постійно підмикатися до онлайн-уроків. Тобто, якщо, наприклад, в класі 8, ну 6 точно буде вдвоє, зв'язок поганий, відповідно, рідко, коли мають можливість до нас під'єднатися. А це сільський будинок культури. Зараз він зачинений на ремонт. Працює дистанційно. Наша мрія, щоб зробити в нас тут як міні-кінотеатр. У нас є проєктор, і наразі ми не можемо його підключити через сіть, тому що швидкості немає. А якщо була б сіть, то можливості тут безгранічні відкриваються. І планів дуже багато, був би хороший інтернет. Аби забезпечити заклади соціальної інфраструктури швидкісним інтернетом в селах, де немає широкосмугового доступу, Костянтинівська громада одна із перших приєдналась до державної програми інтернет-субвенцій. В ОТГ таких сіл 4. Зайве, Кандибіна, Новоінгулки, Новоматвіївка. В цих селах дійсно немає взагалі інтернету, верніше оптичного волокна, як Мінцифра дає свої пропозиції. Ми їх подали, але коли Мінцифра розглядала ці села, в них така інформація, що в двох селах є оптичне волокно. Тому на сьогоднішній день при ОДА створена робоча група, яка вже виїжджала на місце. Вони там перевірили і готуємо протоколи з цими вимогами, які нам Мінцифра подала. І буквально завтрашнього дня вже будуть подавати по новій. Подати заявку на участь в такій програмі нескладно, запевняє позаштатний радник голови Костянтинівської ОТГ Дмитро Щепак. Головна умова – в селах має бути хоча б один заклад соціальної інфраструктури. Можливо, найважчим для учасників може бути збирання і спілкування з провайдерами, з потенційними учасниками, а саме отримання комісійних пропозицій по організації широкосмугового доступу до цільових сіл. Ми знайшли, взагалі це порядка 10 провайдерів. Ми їм направили запити за підписом, ну, офіційні запити з переліком сел цільових і на прорахування відстані до цих сел, ну, мається на увазі довжини волоконно-оптичних ліній і вартості. Отримали від 4 з них пропозиції цінові, і потім вже на 8-му етапі подання заявки ми вже, ну, подивилися, хто там найкращу пропозицію цінову подає, і внесли ці дані в цю форму. На таку програму держава виділить 500 мільйонів гривень. Вже в кінці літа 2021 року у віддалених селах може запрацювати швидкісний інтернет, говорить Роман Пашнів, заступник голови облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. За результатами попереднього етапу, Миколаївській області подали попередні заявки 44 громади, в яких вказали 272 села і близько 800 соціальних закладів на підключення. Миколаївська область була одна з тих, яка найгірше забезпечена широкосмуговим інтернетом. 61% населення, які проживають в сільській місцевості, не мали підключення до широкосмугового інтернету. Це один з найгірших показників по Україні. Попередній збір заявок від громад закінчився. Наступний – офіційні заявки. Потім має бути розподіл грошей по громадам. Суми будуть залежати від кількості сіл та калькуляції розрахунків потенційних інвесторів. Завершальний етап – втілення програми. Тендери на проведення робіт, безпосередні роботи та звіт, додає Роман Пашнів. Ольга Руда, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.